Марк Твен. Пригоди Тома Сойера. Читає Вікторія Ткачук для каналу «Світ казок». Розділ 31. Заблудились у печері. А тепер повернімось до Тома і Беккі. Що робили вони на пікніку? Спершу вони бродили по похмурих закутках печери разом з рештою товариства. Відвідали вже знайомі їм дива печери. Дива, що мали трохи вишукані назви, як от Вітальня, Собор, Палац Аладдіна та інші. Потім почали гратися в схованки. І Том, і Беккі ретельно брали участь у цій веселій грі. Але зрештою вона трохи набридла їм. Потім вони вдвох увійшли в кривулясту галерею, високо тримаючи свої свічки і розбираючи плутанину імен, дат, адрес і висловів, якими вкрито було скелясті стіни. Ідучи й розмовляючи, діти не помітили, як увійшли до тієї частини печери, де на стінах не було написів. Вони вивели кіптем свої імена на стіні під навислим каменем і рушили далі. Потім вони набрили на струмок, який, падаючи зі скелі і приносячи з собою вапно, на протязі століть утворив мережевну Ніагару з блискучого міцного каміння. Худенький Том легко протиснувся крізь вузьку щілину до цього водоспаду і освітив його свічкою, щоб зробити приємність Беккі. Він побачив, що за водоспадом були круті природні східці, затиснені між вузькими мурами. Раптом честолюбне бажання відкрити нові місця охопило його. Беккі відгукнулася на його заклик, і вони, залишивши кіптем знак на камені, щоб легше було повернутися, вирушили робити відкриття. Діти довго йшли покрученим коридором, то праворуч, то ліворуч, забираючись дедалі глибше в таємниче підземелля. Зробили ще одну позначку і пішли в бічний коридор, шукаючи нових чудес, щоб розповісти про них там, на горі. В одному місці вони знайшли простору печеру, зі стелі якої звисали безліч блискучих сталактитів, завдовжки і завширшки з людську ногу. Діти обійшли цю печеру навкруги, дивуючись і захоплюючись її красою. До печери вело багато коридорів. Вони пішли одним із них і незабаром побачили чудове джерело, дно якого було вистелено сяючими кристалами. Басейн був у самому центрі печери. Мури її підтримувалися рядом фантастичних колон, що утворилися завдяки з'єднанню великих сталактитів і сталагмітів від безнастанного спадання крапель води протягом століть. Під склепінням цієї печери гніздилися цілі зграї кажанів, у кожної зграї по кілька тисяч. Світло стривожило їх, вони ринули вниз цілими сотнями і з огидним вереском стали люто кидатися на свічки. Том знав їхні звички і добре розумів, яка небезпека загрожує від цих істот. Він схопив Беккі за руку і вибіг разом з нею в перший ліпший коридор. І добре зробив, бо один кажан загасив крилом свічку Беккі саме тієї хвилини, коли вона вибігла з печери. Кажани довго гналися за дітьми, але втікачі щохвилини завертали в нові переходи і нарешті позбулися небезпечних тварин. Невдовзі Том знайшов підземне озеро, туманні обриси якого зникали десь у темряві. Тому схотілося піти дослідити його береги, але він подумав, що краще спочатку сісти і відпочити. Тут уперше мертва тиша підземелля гнітюче вплинула на душу дітей. Беккі сказала: «Ой, я й не помітила, але, здається, вже давно не чути голосів». «О, ти подумай, Беккі, ми глибоко під ними. Я навіть не знаю, куди ми зайшли. На північ, на південь чи на схід. Ми не можемо їх чути». Беккі почала турбуватися. «А давно ми вже тут, унизу, Томе? Чи не краще повернутись?» «Так, я гадаю, що краще. Мабуть, краще». «А ти можеш знайти дорогу, Томе? Тут такі криві ходи, у мене все в голові переплуталося». «Я міг би знайти дорогу, коли б не оті кажани. Якщо вони загасять обидві наші свічки, що ми тоді будемо робити? Пошукаємо іншої дороги, щоб обминути їх». «Гаразд, тільки б нам не заблудитись, це було б так жахливо». І дівчинка затремтіла, згадавши про цю небезпеку.
Вони повернули в якийсь коридор і довго йшли мовчки, зазираючи в кожний бічний хід, чи не здасться він їм знайомим. Але ні, то були невідомі місця. Щоразу Бекі вдивлялася в обличчя Тома, шукаючи в ньому чогось утішного. І Том весело говорив: «Це ще не той, яким ми йшли, але ти не турбуйся, ми зараз дійдемо до того». Та з кожною новою невдачею він дедалі більше занепадав духом і незабаром почав звертати в перші ліпші завулки, все-таки сподіваючись знайти потрібну дорогу. Він усе ще казав «все гаразд», але на серці йому було так важко, що слова його звучали так, ніби він казав «усе пропало». Перелякана Бекі притулилася до нього і щосили намагалася стримати сльози. Але вони лились і лились. Нарешті вона сказала: «Томе, нічого, що кажани, вернімося тією дорогою, а то ми заплутаємося дедалі більше». Том зупинився. «Слухай», – сказав він, – глибока тиша. Така глибока, що вони чули своє дихання. Том гукнув. Голос його пролунав у порожніх провулках і завмер вдалині легеньким звуком, що нагадував глузливий сміх. «Ой, Томе, не гукай більше, це так страшно», – сказала Бекі. «Страшно воно страшно, але краще гукати, Бекі, вони, може, почують нас». І він гукнув знову. Це, може, було навіть ще жахливіше, ніж той моторошний сміх. Воно означало, що Надія вмерла. Діти стояли тихо і слухали, але ніхто не відгукнувся. Том повернув назад, поспішаючи. Але якась нерішучість в усіх його рухах і в погляді відкрила Бекі іншу жахливу істину. Він уже не міг знайти дорогу до тієї печери, де були кажани. «О, Томе, чому ти не робив знаків на стінах?» «Бекі, я був такий дурень! Я й не подумав, що треба буде повертатися!» «Ні, я не можу знайти дорогу. В мене все заплуталося». «Томе, Томе, ми пропали. Ми пропали. Ми ніколи, ніколи не вийдемо з цього жахливого місця. Ах, і навіщо ми пішли від усіх?» Вона сіла на землю і так заплакала, що Том впав у відчай. Він подумав, що вона зараз умре або збожеволіє. Він сів поруч неї й обійняв її. Бекі заховала обличчя в нього на грудях, пригорнулася і виявила йому весь свій страх, усе своє каяття. А далека луна перетворювала її гіркі слова в глузливий сміх. Том просив її підбадьоритися, не втрачати надії, але вона казала, що не може. Тоді він став лаяти себе і докоряти собі за те, що приніс їй таке нещастя. Це вплинуло краще за все. Вона сказала, що спробує взяти себе в руки, встане і піде за ним усюди, куди він поведе. Тільки хай він більше не говорить таких слів. Вона й сама винна, аж ніяк не менше за нього. І вони пішли на умання, без певної мети, просто аби тільки йти, не сидіти на місці, адже вони більше нічого не могли зробити. Незабаром надія ніби знову воскресла в їхніх серцях, не тому, що була для цього якась певна причина, а тому, що така вже властивість надії. Вона обновлюється знов і знов, поки людина ще молода і не втратила здатності сподіватися. Трохи згодом Том взяв у Бекі свічку і погасив її. Ця ощадність означала дуже багато. Бекі без слів зрозуміла це і знову занепала духом. Вона знала, що у Тома є ціла свічка і ще 3 чи 4 недогарки в кишені, але він мусив заощаджувати. Незабаром у Тома почала даватися в знаки. Діти намагалися не звертати на неї уваги, бо їм страшно було й подумати, що вони сидітимуть тут, коли кожна хвилина така дорога. Рухаючись у якомусь напрямі, хоч навмання, вони принаймні йшли вперед і, може, до виходу, але сісти – це означало засудити себе на смерть і прискорити її наближення. Нарешті втомлені ноги Бекі відмовилися нести її далі. Вона сіла. Том примостився коло неї. Вони говорили про домівку, про друзів, про зручні ліжка і, найголовніше, про сонячне світло. Бекі плакала. Том спробував якось розважити її, але всі його слова були даремні і скидалися на глузування. Бекі так утомилася, що кінець кінцем стала дрімати і заснула. Том радів з цього. Він сидів і вдивлявся в її сумне обличчя. Він бачив, як воно набирало звичайного спокійного виразу під впливом приємних снів.
І помалу легка посмішка заграла на її устах. Безтурботність її обличчя трохи заспокоїла Тома, і він думками полетів у минуле. Хлопець так заглибився в свої спогади, що й не помітив, як Бекі проснулась і засміялась тихенько. Але сміх зараз же завмер на її устах, і вона застогнала. «О, як я могла заснути! Я хотіла б ніколи, ніколи не прокидатись! Ні, ні, Томе, не дивись на мене так! Я не буду більше так говорити!» «Я радий, що ти поспала, Бекі. Ти тепер відпочила, і ми підемо знову шукати дорогу». «Спробуємо, Томе. Але я бачила у вісні таку чудову країну. Мені здається, ми скоро туди потрапимо». «Може, потрапимо, а може й ні. Ну, Бекі, дивись веселіше. Ходімо». Вони встали і пішли вперед, рука в руку, але вже без усякої надії. Вони хотіли визначити, чи довго були в печері. Їм здавалося, що вони тут уже дні й тижні. Та зрозуміло, що це було не так, бо навіть їхні свічки ще не згоріли. Так минуло чимало часу, а скільки вони самі не знали. Том сказав, що треба йти тихенько і прислухатися, чи не капає вода. Треба знайти джерело. Незабаром вони справді набрели на струмок, і Том сказав, що час уже знову відпочити. Хоч обоє були страшенно втомлені, але Бекі сказала, що вона може ще трохи йти далі. На її здивування Том не згодився. Вона не могла зрозуміти цього. Вони сіли. Том узяв трохи глини і приліпив свою свічку до стіни. Деякий час вони тільки думали і не розмовляли. Потім Бекі порушила мовчанку. «Томе, я така голодна!» Том витяг щось із кишені. «Ти пам'ятаєш?» – спитав він. Бекі ледве посміхнулася. «Це наш весільний пиріг, Томе. Я хотів би, щоб він був завбільшки з діжку, бо це все, що в нас є». «Я сховала його на пікніку, хотіла покласти під подушку, щоб ми побачили одне одного в сні. Так завжди роблять дорослі люди своїм весільним пирогом. Але це буде наш останній». Бекі не доказала. Том розділив пиріг на дві частини. Бекі їла з апетитом, але Том ледве торкнувся до своєї. Запити цей весільний пиріг було чим. Холодної води було досить. Незабаром Бекі запропонувала йти далі. Том нічого не відповів і, помовчавши, сказав. «Бекі, ти зможеш спокійно вислухати, що я тобі скажу?» Бекі пополотніла, але відповіла, що, мабуть, зможе. «Так ось що, Бекі, нам треба лишитися тут, бо тут є вода. Це наш останній недогарок». Бекі почала плакати і голосити. Том, як міг, утішав її, але даремно. Нарешті Бекі сказала. «Томе!» «Що, Бекі?» «Вони ж помітять, що ми заблудились і шукатимуть нас». «А тож, безперечно шукатимуть». «Може, вони вже шукають нас, Томе?» «Звичайно ж, мабуть, шукають уже. Сподіваюся, що шукають». «А коли вони помітять, що ми загубилися, Томе?» «Думаю, коли повернуться на пароплав». «Томе, тоді може бути зовсім темно. Хіба вони побачать, що ми не прийшли?» «Не знаю, але твоя мама відразу зніме тривогу, як тільки всі повернуться додому». На обличчі Бекі з'явився вираз переляку, і Том здогадався, що зробив якусь помилку. Адже Бекі мала провести цю ніч у подруги, і дома її не чекають. Діти замовкли і задумалися. Раптом Бекі знову зайшлася риданням. І Том зрозумів, що їй, як і йому, спала та сама сумна думка. Ранок у неділю може наполовину минути, поки місіс Тетчер довідається, що Бекі не була у місіс Гарпер. Діти не спускали очей з останнього недогарка свічки і спостерігали, як він поволі і безжалісно тане. Ось тільки півдюйма гнота лишилося. Ось слабкий вогник підіймається і падає. Підіймається і падає. Ось він повзе вгору вузенькою цівкою диму, затримався одну мить на верхньому кінці, а потім запанував жах цілковитої темряви. Ніхто з дітей не міг би сказати, скільки часу минуло, поки Бекі отямилась і помітила, що вона плаче в обіймах у Тома. Вони знали тільки, що після довгого, як їм здавалося часу, обоє ніби прокинулись від тяжкого сну і ще раз усвідомили своє нещастя.
Том сказав, що тепер, очевидно, неділя, а може й понеділок. Він намагався втягти Бекі в розмову, але вона була занадто пригнічена горем. Усі її надії загинули. Том запевняв, що вже, мабуть, давно помітили їхню відсутність і безперечно почали розшуки. Він гукатиме на все горло, може хтось почує і прийде. Він крикнув, але в темряві далека луна відгукнулася так страшно, що більше він уже не кричав. Години минали, і голод знову почав мучити в'язнів. Лишився кусочок від Томової частки пирога. Вони розділили його і з'їли. Але після цього стали начебто ще голодніші, ніж досі. Жалюгідний шматочок тільки збільшив голод. Незабаром Том сказав: «Тсс, чуєш?» Обоє затамували подих і прислухалися. Десь вдалині начебто хтось гукав. Негайно Том відгукнувся і, тримаючи Бекі за руку, став помацки пробиратися коридором у той бік. Незабаром він знову прислухався. Знову хтось гукав, і начебто ближче. «Це вони!» – сказав Том. «Вони йдуть! Ходім, Бекі, не бійся! Тепер усе гаразд!» В'язні раділи неймовірно, але бігти вони не могли, бо боялись ям, що траплялись на кожному кроці. Незабаром діти підійшли до одної такої ями і мусили зупинитися. Вона була з 3 фути завглибшки, а може й сотню, в усякому разі перейти через неї було неможливо. Том ліг на живіт і перехилився вниз так далеко, як тільки міг. Дна нема, їм треба стояти тут і чекати, поки до них прийдуть. Вони прислухалися, але вигуки лунали дедалі глухіше. Ще кілька хвилин, і голоси зовсім зникли. Який жаль, який сум! Том кричав, поки не охрип, але ніхто не відгукнувся. Все-таки він підбадьорював Бекі. Минула ціла вічність, вони напружено чекали, але голосів не було чути. Діти помацки повернулися до свого струмочка. Час минав поволі. Вони знову поснули і прокинулися голодні, пригнічені горем. Том гадав, що вже був вівторок. Раптом у нього з'явилася одна думка. Поблизу було кілька бічних коридорів. Краще дослідити їх, ніж отак марнувати час. Він витяг із кишені шворку від повітряного змія, прив'язав її до скелі, і вони з Бекі вирушили, розмотуючи за собою шворку. Приблизно через 20 кроків коридор закінчився. Там було щось подібне до майданчика для стрибків. Том став навколішки, помацав руками спереду, праворуч, ліворуч, і цієї миті за якихось 20 ярдів від нього із-за скелі з'явилася людська рука з свічкою. Том радо скрикнув, і відразу слідом за рукою висунулася постать індійця Джо. Том заціпенів. Він не міг ворухнути ні рукою, ні ногою, і дуже зрадів, коли іспанець тієї ж хвилини кинувся тікати і незабаром зник. Том дивувався, чому Джо не пізнав його голосу, не кинувся на нього і не вбив за свідчення на суді. Але, очевидно, луна змінила його голос. «Безперечно так», – гадав хлопець. Від страху кожен м'яз у Томовому тілі послабнув. Він сказав собі, що коли в нього вистачить сили повернутися до струмка, він там і залишиться, і вже нікуди не піде, щоб знову не зустрітися з індійцем Джо. Том приховав от Бекі, що бачив його. Він сказав їй, що гукнув просто так, на щастя. Але голод і втома зрештою переважили страх. Засмучені сиділи діти біля струмка, потім поснули, спали довго і прокинулися з іншими почуттями. Муки голоду ставали нестерпними. Том гадав, що тепер уже середа або четвер, може навіть п'ятниця або субота, і що шукачі, втративши надію знайти їх, махнули на них рукою. Він запропонував дослідити ще один коридор. Тому же ладен був ризикувати зустрітися з ким завгодно. Навіть зустріч з індійцем Джо вже налякала його. Але Бекі була занадто квола. Вона немов заціпеніла від жаху. Вона казала, що лишиться тут, де сидить, і помре. Це станеться незабаром. Нехай Том візьме шворку і йде собі, коли хоче. Але вона благала його частіше повертатися назад і розмовляти з нею. Він мусив обіцяти їй, що коли прийде страшна хвилина, він сидітиме коло неї і триматиме її руку, поки все скінчиться.
Том поцілував її. Сльози лоскотали йому горло. Він удавав, що не втрачає надії знайти шукачів або вихід із печери. Потім він узяв шворку в руку і помацки порачкував уздовж одного з коридорів. Його мучили голод і лихі перечуття. Розділ 32. Виходьте, знайшлися. Ось і вівторок. Надходили вже вечірні сутінки. Містечко все ще в жалобі. Загублених дітей не знайдено. В церкві правлять молебні за їхній порятунок. Немало лунало за них і окремих молитв, а з печери далі не було радісних вістей. Більшість шукачів втратили надію і повернулися до своїх щоденних справ, говорячи, що дітей, безперечно, ніколи вже не знайти. Місіс Течер була дуже хвора і майже весь час марила. Люди кажуть, що жаль крає їм серце, коли вона кличе свою дівчинку, підводить голову і цілу хвилину прислухається, а потім, важко стогнучи, опускає її на подушку. Тітка Полі так глибоко сумувала, що її сиве волосся майже побіліло. У вівторок увечері все містечко пішло спати без ніякої надії. Серед ночі раптом закалатили дзвони на міській дзвіниці. Замить вулиці заповнилися схвильованими напіводягненими людьми, які несамовито гукали. «Виходьте! Виходьте! Знайшлися! Знайшлися!» Забили в залізні сковороди, засурмили в ріжки. Все населення юрбою рушило до річки назустріч Томові та Беккі. Вони їхали у відкритому екіпажі, який з криками везли мешканці містечка. Юрба оточила екіпаж, приєдналася до процесії і урочисто пішла за дітьми головною вулицею. «Ура! Ура!» – лунало навколо. Скрізь сяяли вогні. Ніхто вже не лягав спати. Ще ніколи містечко не переживало такої чудової ночі. За півгодини в будинку судді Течера перебували мало не всі жителі. Вони обіймали врятованих дітей і цілували їх, потискуючи руку місіс Течер. Намагалися сказати щось, але не могли, і затопили весь будинок потоками радісних сліз. Тітка Полі була цілком щаслива. Місіс Течер теж була б цілком щаслива, коли б тільки була певна, що посланець, якого послали в печеру, повідомив її чоловікові, що діти знайшлися. Том лежав на дивані, оточений жадібними слухачами, і розповідав їм про свою дивовижну пригоду, прикрашуючи її багатьма яскравими вигадками. Він закінчив на тому, як залишив Беккі і вирушив на розвідки. Як він обстежив дві галереї, скільки вистачило шворки, як пішов по третій, і вже ладен був повернутися, коли раптом побачив у далині щось яскраве, ніби сонячне світло. Кинув шворку і поповз туди, потім просунув голову і плечі в маленьку дірку і побачив широкі хвилі Міссісіпі. А коли б це було вночі, він не помітив би яскравого світла і, звичайно, не дійшов би до кінця галереї. Потім він розповів, як повернувся до Беккі з радісною новиною, і вона просила, щоб він не приставав до неї з такими дурницями, бо вона втомилась і знає, що скоро вмре і хоче вмерти. За його словами, він умовляв і переконував її, і вона мало не вмерла від радості, коли, приповзши туди, на власні очі побачила синій клаптик денного світла. Він розповів, як він проліз у дірку і потім допоміг Беккі. Як вони сіли на землю і заплакали від радощів, а в цей час якісь незнайомі люди пропливли повз них у човні, і Том гукнув до них і сказав їм: «Ми тільки що з печери, і нам страшенно хочеться їсти». Люди не вірили їм спочатку, бо, казали вони, цього ніяк не може бути. Печера не тут, а за 5 миль звідси, там, вгору річкою, в долині. А потім все-таки взяли їх у човен, довезли до якогось будинку, нагодували їх вечерею, дали їм відпочити, а потім через 2-3 години відвезли їх додому. До світанку посланці знайшли суддю Течера і кількох шукачів, ідучи слідом за линвами, що їх шукачі розмотували за собою, і сповістили їм велику новину. Для Тома і Беккі не могло минути безслідно 3 дні і 3 ночі страждань і голоду, і в цьому вони скоро переконалися. Всю середу і весь четвер вони пролежали в постелі, і здавалося, що з кожною годиною почувають дедалі більшу втому.
Том в четвер трохи почав ходити, в п'ятницю вийшов на вулицю, в суботу зовсім одужав. Але Беккі не виходила з кімнати до неділі, та й тоді мала вигляд, ніби після тяжкої хвороби. Том довідався, що Гек захворів і пішов ще в п'ятницю одвідати його, але його не пустили. Те саме сталося в суботу і в неділю. Потім уже його пускали щодня, але при цьому заборонили розповідати про події в печері і взагалі зачіпати хвилюючі теми. Вдова Дуглас весь час була при їхніх розмовах і стежила, щоб Том не порушив заборони. Дома Том довідався про події біля будинку вдови. Йому розповіли також, що тіло одного з волоцюг випадково знайшли в річці поблизу пристані. Мабуть, він потонув, рятуючись від погоні. Тижнів через два після визволення з печери Том пішов відвідати Гека, який у цей час уже одужував, і з ним можна було говорити про все. А тому, що будинок судді Тетчера був по дорозі, Том зайшов побачитися з Беккі. Суддя та його приятелі заговорили з Томом, і хтось жартома спитав його, чи не хотів би він ще раз піти в печеру. Том відповів, що пішов би туди хоч зараз. Суддя сказав: «Мабуть, ще є такі, як ти, Томе. Я не маю в цьому найменших сумнівів. Але ми вжили заходів. Ніхто вже більше не заблудиться в цьому підземеллі». «Чому?» «Бо ще два тижні тому я наказав оббити двері до печери бляхою і замкнути їх на три замки. А ключі в мене». Том раптом пополотнів. «Що з тобою, хлопче? Гей, сюди хто-небудь! Дайте склянку води!» Принесли води, бризнули нею Томові в обличчя. «Ну, тепер усе гаразд. Та що таке з тобою, Томе?» «О, суддя, там у печері Індії Джо!» Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».